Діти допомагають дітям. Нині Чернівецька спеціалізована школа першого ступеня номер 9 4-ї гімназії ярмаркувала. Щороку під час свята осені подвір'я цього навчального закладу перетворюється на чарівне містечко. Учителі, учні, батьки – усі торгують задля доброї справи. У переддень Дня міста у спеціалізованій школі першого ступеня номер 9 відбувся благодійний осінній ярмарок. Як годиться перед торгівлею, учні влаштували концерт з піснями і танцями. Після виступів почалась торгівля. Купляйте, купляйте, усе на прилавках. Беріть, вибирайте, чи іграшку, чи сливку, а чи ананас. Все свіже, хороше, смачненьке у нас. Осінній ярмарок у цій школі традиційний, а благодійним його зробили батьки. Це їхня ініціатива, переконують учителі. Сьогоднішня благодійна акція проведена з тою метою, щоб достукатись до сердець батьків і дітей, щоб наші діти стали чуйними, добрими, щоб вони не проходили мимо немічних людей. Сьогодні, як і кожного дня, з нами поруч наші батьки. І ми завдячуємо їм за те, що приготували щедрі дари, і ми маємо надію на те, що ми багато вторгуємо грошей, адже у нас великі плани на допомогу іншим. Акція буде мати своє продовження. Всі зібрані кошти батьки спланували дати дітям-сиротам та дітям важкохворим. Шоколадні кекси за 5 гривень пропонує Даник. Розповідає, випікав їх разом з бабусею, і щоб тістечка вийшли пухкими і смачнющими, додали дуже важливий інгредієнт. У цих кексах є шоколад, мука, яйця і душа. Саме головне – це душа. Вони дуже вкусні, домашні, дуже вкусні. Покупцями на осінньому ярмарку здебільшого були батьки, учні та вчителі. Від асортименту очі розбігалися. Усе шкільне подвір'я було закладене прилавками. Діти-продавці сподіваються виторгувати усе, аби більше грошей зібрати. Ми будемо давати сиротам, і щоб вони мали житло і на життя, на здоров'я. Своїми покупками задоволена Вероніка. Дівчина каже, витратила майже усі свої гроші, але не шкодує, бо знає, вони підуть на добру справу. Я купила ці речі для того, щоб допомогти дітям, у яких немає мами і тата, у яких немає іграшок, одягу, немає що їсти. Я хочу, щоб кожна дитина мала тата і мама. Я хочу, щоб кожна дитинка сама не росла. І батьки таку благодійність підтримують. Кажуть, діти повинні розуміти, що людина має бути не лише освіченою, а й доброзичливою. Люди стали більш толерантними і відкликаються частіше на допомогу, ніж колись це було. Життя не така, як вони звикли бачити, що є діти болі, які нуждаються в допомозі, діти, які не мають батьків. І показуючи все це, ми улучшаємо їх і робимо краще, щоб вони розуміли, що треба допомагати. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.